Через страту довіри і зберігши гідність, двом начальникам територіальних відділів Держекоінспекції Володимиру Кардашу та Олександру Ставнійчуку київське керівництво публічно запропонувало піти у відставку. Але обидва чиновники поступатися місцем не захотіли і запевнили, жодних підстав для звільнення немає. Я хочу повідомити спільноту, що обіймаю посаду лише 3 місяці. Якщо є питання саме до мене, я відвертий, я відкритий кожного дня на робочому місці. Є прийомні часи, але у кого є нагальні питання, я... Тобто не готові. Ми всі я вас почули. Я не розумію питання, чому ви таке ставите. Не розумію. Ну. Тому у вас, я вважаю, є повністю всі повномочі, надані вам прем'єр-міністром. О, беріть, увольняйте всіх, ліквідуйте інспекцію, а оцінку вам люди і час дасть. Дві години робочого засідання представники бізнесу та адміністрації морських портів у різній формі звинувачували одеських екоінспекторів у корупції, некомпетентності та упередженості. Тепер експедитори та юристи мають надати докази своїм словам. Після їхнього аналізу, на думку Єгора Фірсова, начальників територіальної екоінспекції звільнять вже за статтями. Фактично кожен приходив з якимось документами, і вони обіцяли нам всі ці документи передати. Це судові справи, це судові рішення, які вони вигравали або програвали. Це акти, підписані безпосередньо керівництвом. Ми, користуючись нагодою, всі ці документи вивчимо, будемо шукати там порушень законодавства. Іноді навіть ми можемо там знайти порушення кримінального законодавства. Якщо ми це знайдемо, всі документи будуть передані до правоохоронних органів. Я сподіваюся, там будуть заведені карні справи, і ми вимушені будемо відсторонити цих керівників з огляду на те, що вони відмовились самостійно писати ці заяви.